Цікавою є також статистика щодо будівництва соціальних об'єктів. До прикладу, на Закарпатті діє найбільше дитячих художніх шкіл – 54. Для порівняння, у Київській області таких є 37, з них 11 в самому Києві. А от найбільше лижних баз побудовано на Сумщині, їх 13. Натомість на Івано-Франківщині, яка славиться своїми гірськими схилами, лише 6. В Україні роблять спробу створити дитячий гумористичний кіножурнал, назва його «Байки». І, як зазначають творці, це своєрідна вітчизняна версія «Єралашу». Відбір юних акторів та зйомки відбувалися у багатьох містах України, не став винятком і Івано-Франківськ. Сьогодні ж всі, хто брали участь у створенні «Байок», мали змогу побачити його на великому екрані. У зйомках кіножурналу «Байки» були задіяні різні діти, як за віком, так і за рівнем підготовки та акторських здібностей. Однією з багатьох відмінностей від згаданого шкільного «Єралашу» є масова участь у тележурналі «Дошкільнят». Зрозуміло, що працювати з такими маленькими дітками було непросто. Але для тих, хто бачить себе актором, головне – спробувати сили у масштабному проєкті та здобути новий досвід. Особливо ж для тих, хто працює над розвитком таланту у відповідних студіях. Було, звісно, незвичайно, тому що діти готові були до сцени, були в нас різні уроки, пов'язані з акторською майстерністю, з мімікою, з пластикою, а тут потрібно було перевчати їх на роботу на камеру. Було тяжко, але ми справилися, ми дуже часто готувалися, дуже плідно, дуже було багато репетицій, але діти задоволені, хоч дуже були вимучені, але дуже задоволені. Сценарій, надісланий київськими авторами проєкту, вже на місці. Перекладали українською та розучували з дітками їх вчителі і батьки. Спрощувало завдання те, що персонажі виписувалися під конкретних дітей. Співпраця з кіножурналом «Байки» це був спільний проєкт, який допоміг нам втілити і показати себе на майданчику знімальному. Після перегляду випусків у кінотеатрах обласних центрів, де вони знімалися, «Байки» транслюватимуться на одному з кабельних центральних каналів. Байки!